Вітаємо всіх на каналі Various. Пропоную сьогодні нам розібратися у сплавах та стружколамах компанії Togotec. Звісно, їх дуже багато, і буде одразу питання, а навіщо стільки сплавів та для чого така кількість стружколамів. Якщо спростити їх відмінність, то можна поділити сплави на тверді, на м'які та щось посередині. Ось за такими принципом і розподілені усі сплави. А враховуючи те, що усі матеріали поділені на 6 груп, то ми вже можемо з легкістю казати, що у 18 сплавах нам десь щось вже відомо. Між стружколамами також є різниця. І наразі вони у стадії уніфікації, що ми розглянемо у наступних відео. Найчастіше в Україні зустрічаються вироби зі сталі, які позначаються літерою P. Тому з них і почнемо. У нас є 4 сплави, відрізняються вони лише останніми двома цифрами. Ось якраз вони і відповідають за відмінність. Та якщо говорити максимально просто, то за твердість. Чим менша цифра у кінці, тим пластина з цим сплавом має більшу твердість. Найбільш поширені сплави ТТ-8115B використовуються як чистові, а ТТ-8125B – як універсальні. Якщо ми хочемо збільшити продуктивність за рахунок швидкості різання, то маємо використовувати найтвердіший сплав ТТ-8105B. А якщо за рахунок подачі, то більш стійкий до тиску на великих подачах і ударів – це сплав ТТ-8135B. По стружколамам треба розібратись. Кожен матеріал відрізняється за своїми оброблюваними властивостями. Наприклад, обробка сталі супроводжується постійними мікроударами. Та гостра пластина буде постійно викрашуватись. Тому геометрія стружколами по сталі повинна мати певне притуплення. Стружколами треба підбирати таким чином, щоб глибина та подача вписувались в рекомендовані параметри пластини. Таким чином ви отримаєте максимально комфортні показники м'якості різання та стружковідведення. По таким ознакам відрізняються сплави і для обробки нержавіючих сталей, що позначаються літерою М. Існують яскраво виражені сплави, які відрізняються за твердістю, а також стружколами, геометрія яких повинна бути достатньо гострою, щоб забезпечувати зниження навантаження при обробці. Сплави для обробки жаромісних сплавів, що позначаються літерою С, повинні мати властивості до втримання великих температур при обробці. А стружколами мають таку саму функцію, як і при обробці нержавійки. Проблема полягає в контролі стружки та наросту на ріжучу кромку. Подача зору під високим тиском дозволяє облегшити роботу сплава та стружколама, в рази збільшуючи стійкість пластин. Про це поговоримо у наступному відео. При обробці чавуна, що позначає буквою К, крім твердосплавних пластин, використовуються також і керамічні пластини. Сплави повинні мати стійкість до страння, а геометрія має бути з негативною кромкою, що буде втримувати абразивні властивості чавуна. Керамічні пластини використовуються на швидкості понад 400 метрів за хвилину та на деталях, де немає наявних ударів. В інших випадках перший вибір – пластини з твердого сплаву. Алюмінієві сплави під буквою N оброблюються твердосплавними пластинами без покриття з дуже гострими шліфованими пластинами. А для роботи на надвисоких швидкостях маємо використовувати алмаз, який відмінно працює при швидкості 1000 метрів за хвилину. Загартовані сталі та чавуни відносяться до групи H. В деяких випадках при твердості до 55 HRC можемо використовувати твердий сплав ТТ-5080. А для деталей, що мають більшу твердість, рекомендовано використовувати керамічні або пластини з кубічного нітріда бора. Роль стружколама виконують притуплення ріжучої кромки. Якщо казати за розподіл, то твердий сплав працює на швидкості приблизно 80 метрів за хвилину, керамічні пластини до 120 метрів за хвилину, а ось кубічний нітрид бора понад 140. У підсумку можемо казати, що матеріали поділяються на 6 груп, на кожну з яких є сплави та стружколами, які виконують певну функцію. Сплави поділяються на тверді та м'які. Комбінуючи сплави та стружколами, можливо знайти краще рішення для вашої задачі. З повагою, до нових зустрічей!